сьогодні, дивлячись на це все, ви знаєте, душа болить і кричить. Так, про занедбану алею Героїв Небесної Сотні розповідає місцева жителька Валентина Базилюк. За її словами, неодноразово зверталась до сільського голови Олишина з проханням скосити траву, якою поросли дерева. Я вже отаких листів написала, напевно, я не знаю, то що 30, це точно. І депутатам, і голові ОТГ, і директору комунального господарства. Ну, їм просто пусто. Це для нас герої, це для нас болить душа, для них не болить душа. Валерій Подкалюк разом з сином Артуром допомагали висаджувати дерева на алеї Героїв Небесної Сотні. Каже, шокований побаченим тут сьогодні. Зараз на теперішній час приїхавши побачити таку картину, дуже неприємно дивитися, що воно так, ну, все заросло. Це слова мого сина, я нічого його не спонукав. Каже, це зарості людської байдужості. Це дитина сама це все побачила. Дуже-дуже неприємно. В першу чергу це неповага до людей, які висаджували цю алею. Сам приймав участь у висадженні дерев і зараз шокований, що тут сталося. Все заросло. Шкода людей, яким ці всі займалися, що вони тут приїхали, захотіли подивитися на цю красоту, а тут такі бур'яни. Віра Вовк – вчитель Іванковецької школи. Заразом жінка – депутат Олишинської об'єднаної тергромади. Каже, 6 червня у депутатів відбулася чергова сесія. За день до цього Віра Вовк звернулася з проханням покосити бур'яни на алеї Героїв Небесної Сотні. Я підняла питання на сесії, що такого ж не має бути, як, тому що вона ця алея є. За що, на що один із депутатів відповів, да, це дуже, бо він на російській розмовляє, це дуже хороше діло, тільки жаль, що це була не наша ідея, її треба підтримувати. Олишинська алея перебуває на балансі сільської ради. За словами сільського голови Віталія Осядлого, не косять траву, бо немає відповідного інструменту. Додає, цю проблему наразі вирішують. Попередня домовленість була з цим Василем. І з цим підприємцем у нас на комунальному немає цей мотокус, ну, мотокуса є, нема до трактора куси, щоб обкусити. Була домовленість, що на цьому тижні ми скосимо, і ми вже там почали косити, і мотокуса поламалася. В Україні діє закон про місцеве самоврядування і діє закон про благоустрій населених пунктів України. Але ці два закони вони дещо обмежують, не конкретизують саме благоустрій на території сільських рад. І тому кожна сільська рада, і зокрема Олишинська, затверджують правила щодо з благоустрою населеного пункту. Вони не обмежені в тому, щоб залучити до оцього утримання, і так і в правилах в них прописано, підприємства, установи, організації, можливо, на договірних засадах використати їхню техніку для благоустрою. Це, ну, це законом не заборонено, а в правилах в них передбачено. Алея Героїв Небесної Сотні в Олишині з'явилась 2017 році, розповідає Валентина Базилюк. Каже, тоді висадили 180 кущів дерев. Щороку волонтери, школярі та військовослужбовці продовжують саджати дерева та квіти. Цьогоріч садять 1000 ірисів. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.